Авіакатастрофа ще може призвести до нової війни. Пентагон розслідує причини падіння свого військового літака в Афганістані. Хто міг його збити і чому велика політика ускладнює пошук винних? Дмитро Онопченко з'ясував усі обставини. Цей військовий літак моделі Бомбардьє І-11, що належить ВПС Сполучених Штатів, розбився в понеділок вранці в провінції Газні на підконтрольній Талібану території Афганістану. Причому спочатку місцеві ЗМІ помилково повідомили, що загинув цивільний лайнер, літак афганських авіаліній, але потім на уламках виявили розпізнавальні знаки американських військово-повітряних сил. На місце катастрофи негайно відправили афганський спецназ і рятувальні загони, але рятувати було вже нікого. На кадрах з місця аварії видно, що літак повністю вигорів, зберіглися лише шматки фюзеляжу. Місцеві ЗМІ передають, що на борту могли знаходитися до 15 людей. Офіційних даних і досі немає. Агентство Reuters із посиланням на джерела в американській адміністрації, що говорили на умовах анонімності, повідомило. Загиблих щонайменше 10, і частково це офіцери ЦРУ, які працювали в країні. Тут нічого поки не зрозуміло, але в самому літаку ми вже знайшли два тіла загиблих. Загибель американських громадян та ще офіцерів розвідки все поміняла. І саме тому від розслідування, яке проводить зараз американське військове відомство, так багато залежить. Адже його висновки можуть і зірвати виведення американських військ з Афганістану, і фактично зірвати мирний план Трампа для цієї країни, і призвести до нової військової операції, через яку Америка може застрягти в Афганістані і застрягти надовго. Ось чому зараз всі настільки обережні в заявах. Ситуацію ускладнює заява бойовиків руху «Талібан», які взяли на себе відповідальність. Напряму заявили, мовляв, це вони збили літак. І підтвердили, що серед загиблих – високопоставлені офіцери американської розвідки. І це той самий Талібан, якому, згідно із планом Трампа, Америка повинна передати контроль за ситуацією в Афганістані в момент, коли Штати виведуть свої війська. І з представниками якого давно вже ведуться переговори. Якщо підтвердиться, що таліби навмисно збили літак, американська армія просто зобов'язана нанести удари у відповідь по їхніх позиціях. Але тоді все загостриться настільки, що про жодний мир, про жодне повернення військ, а воно так потрібно президенту в передвиборний рік, і мови не буде. І це пояснює, чому американські військові настільки обережні. На цей момент у Пентагоні нам повідомили, я процитую, у них немає жодних свідоцтв того, що американський літак в Афганістані був збитий. Причини, кажуть, як і раніше, з'ясовують. А до цього часу, ще одна цитата, ніщо не вказує на те, що катастрофа стала результатом вогню противника. Більш точної інформації не змогли або, можливо, не захотіли дати журналістам ані начальник штабу ВПС США генерал Голдфейн, він лише підтвердив загибель лайнера, ані сам глава Пентагону Марк Еспер, який сказав на спільній прес-конференції з міністром оборони Франції. Я обізнаний із ситуацією, але мені наразі нічого більше додати. Ми стежимо за розвідком подій. І Пентагон в дуже складній ситуації, адже тут вже грає роль велика політика. Публічно визнати підступну атаку талібів означає зірвати і свої спроби організувати виведення військ, і багаторічні політичні зусилля Білого Дому передати Талібану країну після відходу з Афганістану в обмін на обіцянки підтримувати там порядок і самим замість американців знищити загони Аль-Каїди і Іділа. Так що не виключено, що розслідування просто затягнеться, а згодом і зовсім не принесе результатів. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».